Шановна Урсула, шановна пані президент, шановні пані та панове, шановні присутні, шановні журналісти, я дуже радий знову вітати вас, Урсула, в Україні. Саме за себе говорить той факт, що це вже другий за два місяці візит в Україну. Ваш особистий час повномасштабної війни. Разом з нашими регулярними телефонними розмовами ваші візити засвідчують, наскільки вагома особиста роль Урсули фон дер Ляєн у підтримці України та нашої спільної боротьби за свободу в Європі. Я вдячний вам, пані Урсула, за цю велику підтримку. Зараз, безумовно, вирішальний час. І не тільки для України, але й для Європейського Союзу, для усього європейського континенту. Саме зараз визначається, яким буде майбутнє об'єднаної Європи, та чи буде це майбутнє взагалі. Росія хоче зруйнувати європейську єдність, хоче залишити Європу розколотою, хоче залишити її слабкою. Вся Європа – це мішень. Для Росії ми впевнені, і Україна – лише перший етап в цій агресії, в цих планах. Саме тому позитивна відповідь Європейського Союзу на українську заявку щодо членства може стати і позитивним відповіддю на запитання, чи є взагалі майбутнє у європейського проєкту. Український народ вже зробив надзвичайний внесок у захист нашої спільної свободи, наших спільних цінностей. Тисячі українських життів віддані за те, щоб в Україні та усій Європі можна було жити дійсно, жити як людина, жити вільно. У час такої жорстокої війни ми, українці, довели, що державні та суспільні інституції України залишаються у нас стійкими, наші люди абсолютно інтегровані в європейський простір. За дуже короткий час ми надали вичерпані відповіді на опитувальник, першу частину якого, пані Урсула, особисто ви передали мені тут, у Києві, ще на початку квітня. І вже наступного тижня ми очікуємо з боку Європейської комісії висновок щодо дотримання Україною копенгагенських критеріїв членства в Євросоюзі. Опитування, які проводили в європейських країнах, показало, що абсолютна більшість європейців вважає Україну частиною європейської родини. І це справедливо, і визнання на політичному рівні такої реальності ми очікуємо, дуже очікуємо, скажу відверто, вже 23-24 червня, коли має відбутись історична для нас Європейська Рада, засідання, логічним рішенням якого має стати надання Україні статусу країни-кандидата. Ми в це дійсно дуже віримо. Звичайно, наш народ розуміє, що статус кандидата – це лише початок шляху до членства Європейського Союзу. Звичайно, у нас є досягнення у реформах, в імплементації угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом в галузях інтеграції, в галузевій інтеграції. І, звичайно, нашій державі ще потрібно пройти цей шлях від кандидатства до повноправного членства. Але всі вже бачили, що український народ настільки цінує свободу, настільки готовий боротися за своє майбутнє, що зробить усе необхідне для європейської інтеграції України. Європейський проєкт точно не може бути завершений без нас, і саме зараз це абсолютно очевидно, коли український народ захищає відважно майбутнє для себе і для усіх народів Заходу, Сходу, Півночі і Півдня Європи. Я вдячний Європейському Союзу за санкційну політику проти Російської Федерації, яка допомагає дуже сильно нашій боротьбі. 6 пакетів санкцій ЄС стали відчутним інструментом тиску на Росію за війну. Але війна, на жаль, ще продовжується, а отже потрібен 7-й санкційний пакет, і він має стати ще потужнішим. Зокрема, санкції повинні отримати всі російські посадовці, всі російські судді, які працюють на війну, які постійно працюють на репресії. Європейський Союз має повністю заблокувати діяльність усіх російських банків без виключення. Передусім це стосується Газпромбанку, одного з головних гаманців для оплати антиєвропейської політики Російської Федерації. Також потрібні санкції проти усіх російських компаній, які так чи інакше допомагають російській державі, чи то у військовій сфері, чи то у придушенні демократії, придушенні свободи слова. І, звичайно, Європейський Союз заради свого власного блага має значно швидше працювати над повною відмовою від російських енергоресурсів. Це фундаментальне питання безпеки для всіх. І для України, і для кожної держави Європейського Союзу. Працюємо також і над іншими напрямками санкційної політики. Я вдячний за
вагому фінансову підтримку для України, зокрема за пропозицією Єврокомісії щодо нової програми допомоги обсягом 9 мільярдів євро. І за всі зусилля, які направлені на підготовку відновлення нашої країни після війни. Координуємо наші кроки в цьому напрямку, щоб синхронізувати наш внутрішній план відбудови України та європейську платформу відбудови нашої держави. Вважаю, що разом з Європейською комісією, з європейськими країнами ми зможемо створити всі умови для реалізації найбільш амбітного економічного проєкту нашого часу, а саме повного і швидкого відновлення України після цієї трагедії, після цієї війни. У сфері торгівлі вже набуло чинності рішення про скасування тарифів та квот на український експорт до Європейського Союзу. Я вдячний також за організацію зелених коридорів для сприяння нашого експорту. У сфері транспорту ми вже започаткували переговори для укладення угоди про лібералізацію вантажних автомобільних перевезень. У сфері енергетики синхронізація нашої енергетичної мережі з європейською вийшла на новий рівень. Відтепер можливий суттєвий експорт нашої електрики в країни Європейського Союзу. Все це і багато інших ліній нашої співпраці посилюють Україну і посилюють наших сусідів в Європейському Союзі. Я вважаю, посилюють весь Європейський Союз. Шановна пані президенте, ще раз хочу вам подякувати за цей приїзд. Хочу подякувати за вашу особисту присутність не тільки тут фізично, а постійну вашу особисту присутність в нашій державі за ту велику допомогу, яку ви, знаю, щоденно робите для нашої країни. Дуже дякую. Дякую. Дуже дякую, пане президенте, дорогий Володимире. Дуже дякую за твої слова і за те, що вітаєте мене вже вдруге в Києві за цей час. Я дуже зворушена силою і стійкістю України. Два місяці після мого першого приїзду продовжується ця жорстока війна, битва на сході України, і ми бачимо, наскільки українці сміливо боронять свою країну у цих дуже складних умовах. І Володимире, ми разом з вами у зажурі за тими, хто втратили своє життя. І я... Ми тут у Києві, але тут у Києві ми бачимо, що місто повертається до життя, і люди будують, розчищають вулиці, відбудовують мости, і ви повертаєте людей з-за кордону, люди приїжджають назад. І сьогодні дійсно у нас з вами, я приїхала, щоб відбулася робоча зустріч з вами. У нас було багато тем, які ми обговорили. Насамперед, я хочу сказати про нашу спільну роботу, про відбудову України. Спільно ми працюємо над платформою відбудови. Ми дуже раді і з захопленням спостерігаємо цей ентузіазм за межами України щодо відбудови України. Це країни-члени ЄС, інші партнери України, фінансові міжнародні інституції, громадянське суспільство, звичайні громадяни і, звичайно, бізнес дуже зацікавлений в тому, щоб підтримати відбудову України. Що ми хочемо разом зробити за допомогою цієї платформи? Ми хочемо створити спільний напрямок руху, мати абсолютно чітку дорожню карту, як нам разом синхронізувати нашу спільну роботу над відновленням України, щоб допомогти Україні піднятися з руїн. Це має бути такий процес, який має повністю вести Україна. І ми з боку Європейської комісії, у нас є величезний досвід, як управляти такими ситуаціями і головним чином, як управляти інвестиціями, які вкладаються у реформи. Ми хочемо спрямувати інвестиції, забезпечити виконання реформи, щоб це покращило життя українців, щоб ми могли відновити Україну, зробити Україну привабливою
для інвестицій і щоб Україна створила привабливі умови для ведення бізнесу. І щоб Україна могла завдяки цьому рухатися у напрямку Європейського Союзу. Це надзвичайно важливо, забезпечити належні умови для реформ інвестицій. Звичайно, Україна вже рухалася належним чином, поки не сталася ця жахлива звірська агресія проти України з боку Росії. Україна – це є належна парламентсько-президентська демократія, вона має належним чином створені інституції, належно функціонуючу адміністрацію на всіх рівнях. Ми бачимо, як це відбувається у нашій щоденній роботі з боку Європейської комісії. І ми бачимо, що адміністрація працює належним чином як на місцевому, так на регіональному, на центральному рівні. І ми бачимо, що адміністрація належним чином готова працювати для країни за надзвичайних обставин. Ми бачимо, що Україна надзвичайним чином централізована, я вже вам говорила. Я вам кажу, що ми вражені і високо цінуємо те, що така цифровізація на всіх рівнях. У нас є поглиблена всеохоплююча зона вільної торгівлі, і значна частина європейського законодавства була впроваджена в Україні. Звичайно, ще залишається робота. Я хочу, щоб ви правильно мене зрозуміли. Україна зараз у війні. І ви зараз зосереджуєте всі свої зусилля, і вся наша підтримка йде на те, щоб подолати цю страшну війну. І ми за допомогою відбудови хочемо подивитися, що буде, як ми будемо рухатися далі у майбутньому. Наприклад, ви багато зробили для забезпечення верховенства права. Необхідно також ще додатково посилити законодавство, яке стосується боротьби з корупцією, і також забезпечення ще краще функціонування адміністрації, щоб створити належні умови для боротьби з корупцією, забезпечення належної роботи бізнесу. І це все хороші результати, які необхідно посилити. Ми це все обговорили під час нашої робочої сесії. Як ви знаєте, зараз Європейська комісія готує свої рекомендації, так званий висновок для країн-членів Європейського Союзу. Ми день і ніч працювали над цією оцінкою. Я вам у квітні пообіцяла, дорогий Володимире, що ми будемо працювати над цим невтомно, і наші обговорення дозволять нам завершити цю роботу до кінця наступного тижня. Напрямок руху відомий, це дуже заслужений напрямок, і на цьому шляху ми дуже високо цінуємо ті зусилля, які докладаються Україною, і ту рішучість, з якою Україна рухається. І люди довели свою мотивацію і свою рішучу налаштованість, тому я переконана, що ми разом зможемо подолати цю страшну звірячу війну. Ми спільно відбудуємо цю прекрасну країну, модернізуємо Україну. І я хочу завершити словами «Слава Україні!».